працюємо в Угорській клінічній службі допомоги, конкретно з Львівського офісу. Ми працюємо в двох регіонах. Це частина Львівської області, частина Франківської області, в основному відповідно ті, які прилягають між собою, тобто північна частина Франківської області і південна частина Львівщини, плюс-мінус. Зараз тут діють два проекти. Перший – це фінансова допомога внутрішньопереміщеним особам, ну те, що я сказав. І інший напрямок – це напрямок, який називається «Protection», коли допомога може надаватися іншим групам, які гостро потребують допомоги, але вони, можливо, не входять в ці дві категорії. Тобто це, наприклад, люди, які мають проблеми гострі хвороби, опинилися в ситуації, коли їм гостро потрібна фінансова допомога, але вони не підпадають під якісь категорії, але фактично все одно потребують допомоги. Ось, тобто є відповідні реєстратори, наші спеціалісти, які навчені до цього, основна група, ми працюємо в першу чергу з цією внутрішньопереміщеними особами, і інша, яка безпосередньо оцінює і збирає інформацію для захисту, тобто безпосереднього. Перша категорія, вони отримують після реєстрації, їх розглядають, якщо приймається рішення про, ну вони підходять під критерії, приймається рішення щодо надання їхньої їм допомоги, розглядають близько місяця, і після цього приймається рішення щодо видачі допомоги. Вона стандартна, це 2220 гривень на місяць, видається одним платежем на 3 місяці на одну людину з домогосподарства. Тобто, наприклад, якщо там проживає там переселенці і сім'я, яка їм допомагає, то відповідно допомогу отримують всі члени цієї групи. А що стосується протекшену, там є різні категорії, і допомога там не є сталою, чітко визначеною. Все залежить від конкретної ситуації. Є максимум певний, але чітко визначається відповідно до потреби і наскільки людина може пояснити у вигляді наявності, не знаю, там документів, пов'язаних зі станом здоров'я або інші моменти, які ми розуміємо, що вони потребують додаткової або індивідуальної іншої допомоги. Ну, це так само фінансова допомога. Це міжнародні організації, як правило, є внутрішні порядки. Тобто допомога ці 2220 видаються будь-якому організації, але в рівній мірі і тим, хто їх не отримав. Це перша така хвиля допомоги. Далі міжнародні організації будуть координуватися і вирішувати, як ці питання будуть вирішуватися надалі. Тому що ми розуміємо, що зараз є населення, яке зовсім не має жодної допомоги, і треба надати, ну, в рівній мірі тим, хто її потребує. Але пізніше, я думаю, буде друга хвиля, це буде обговорюватися, як саме це буде вирішуватися. Плюс це такі так звані базові програми, будуть ще інші, які будуть стосуватися психосоціальної допомоги, грантової підтримки місцевих неприбуткових організацій. Якщо, наприклад, місцеве населення може зорганізуватися і є відповідні спеціалісти, які вони щось можуть зробити, то вони можуть написати грантову заявку, на це отримати фінанси і самі це зробити тут. Тобто це не обов'язково має хтось приїздити і робити. Це можуть бути якісь інші напрямки. На жаль, я не можу їх зараз озвучити, тому що вони ще не узгоджені, але однозначно вони плануються, пов'язані з зимою, пов'язані взагалом з економічною активністю тих громад, які приймають. Все узгоджується з місцевою адміністрацією, тобто вони нам надають інформацію про приблизну кількість потенційних бенефіціарів. І якщо ми розуміємо, що ми маємо працювати тут два дні, то ми плюс-мінус розраховуємо на це число. Все залежить, знову ж таки, все індивідуально. Інколи ми працюємо кілька днів, інколи один день в одному місці. Але знову ж таки, якщо ситуація змінюється, ну, наприклад, там прийшло більше переселенців, таке інше, якщо місцева адміністрація з нами зв'язується і говорить, що ситуація змінилася і є певна група населення, ну і є нам сенс сюди їхати, то можливо не приїхати. Ну, ми можемо приїхати ще раз, але знову ж таки, це не обов'язково буде найближчим часом.